Ап! Пробуй. Не лякайтеся. Окей, Дарлінг, у нас рєшка. Ну давай покажемо, як бюджетно відпочити в Карпатах, і щоб це було не Буковель. В цьому випуску я покажу, як провести декілька днів в горах в Карпатах, бюджетніше, ніж Буковель, а саме Поляна, Свалява та Ужгород. Куди піти, де поїсти, що подивитись і одразу з цінами, щоб у вас була готова зручна шпаргалка. Окей, Дарлінг, ви знаєте мій формат Орел і Решка, де коли випадає Орел, я показую небюджетні, класні заклади, відпочинок, куди піти. Коли випадає Решка, я показую бюджетні, але також класні місця, знахідки. Комплекс називається Оазис Карпат. Це можна взяти домики, можна взяти номера. І зараз ще покажу новий комплекс. Тут новий комплекс з новими номерами, зверху ресторан, я вам його також покажу. Басейн. Він з підігрівом, що дуже класно. Він зараз 29 градусів. Ой, ну вода тепла. Ну, вода тут з підігрівом. До речі, взагалі не в кожних басейнах і комплексах басейни з підігрівом. От, дуже комфортненько. Взагалі можна просто приїхати позасмагати, покупатися, якщо ви там в Поляні, десь залишились в Сваляві. А 500 гривень – це будні дні з людини, а 700 – у вихідні. Тут сніданки з 9 до 11, що мені дуже подобається, і вони входять у вартість. Сніданки такі. Тут можна обрати собі вівсяна каша, манна каша, кукурудзяна, млинці, сирники, яєчний омлет. А до сніданку входить чай, масло та хліб. Це омлет зі сніданкового меню. Мені подобається, що є клітковина, овочі, що не треба їх додатково замовляти. Єдине, що я наступного разу попрошу без масла, без сосисок. Але це просто я так не їм і не снідаю, коли багато жирів. Я хотіла ще додати складних вуглеводів гречки, але вона з основного меню можна замовляти лише з 12-ї. Але я попросила, щоб мені зварили гречку. І от мені зварили гречку, принесли. Да. Але в ресторані Любо, який тут, також є сніданки, вони просто не входять у вартість, вони не безкоштовні. Ось, наприклад, такий тут сніданок скандинавський, 280 гривень. І я ще до нього замовила з основного меню молоду картоплю, складний вуглевод. До речі, по цінах на проживання. Тут є будиночки, от ми живемо в будиночку, але там вони є різні і в залежності від кількості людей. Тому, що по конкретиці можу сказати, то це номери. Тут на двох 3500 за ніч зі сніданками. Якщо ви на машині, вам зручно буде приїхати в реабілітаційний центр Бурого ведмідя. А вхід з дорослого 100 гривень. Ось так у них тут заповідна така зона і туди гуляєте і дивитеся на них. Просто пройдіть туди, він за вами піде. Медвідь дуже швидкий, він до 40 кілометрів Да. розганяється на годину. Він просто такий проворний, що наче молодий ще. Ап! Да? Ну, хоч вийшла до нас у дощик. І тут ще одразу є біопарк з долина Вовків. Також 100 гривень дорослий. Тут така невеличка територія, але трошки щось ми можемо побачити. Тут ще трошки є контактного зоопарку, верблюди, олені. Вон стоять. І вон стоять під навісиком, щоб дощик. Ой! Боже мой! Тримай! Це все дорогою до озера Синевір. На машині сюди заїжджати не можна, але ось тут внизу одразу є парковка. Бачите, тут також для дорослих 100 гривень. І туди. Дорога тут, звичайно, дуже мальовнича, але дуже довга. 1100 метрів іти. Насправді не так важко підніматися, не так довго, як спочатку здається. Але тут дуже гарно, особливо ось ці тумани, хмарки. Дуже гарно. І тут, до речі, одразу наверху є де поїсти. Там зверху. Ось
Це Колиба. От, але я там не була, я там не їла, тому сказати не можу про неї нічого. Але просто знаєте, що якщо що, то зверху можна поїсти. А можна взяти з собою щось поїсти. І ось тут вайбово посидіти. Зараз мокро, але дуже прикольно. Яке тут повітря. Спускатися, до речі, набагато приємніше. І види такі гарні. По-інакшому вже трошки подивитися. Грибна юшка шикарна була просто. Дуже багато білих грибів, вона така навариста. Тут далеко не у всіх закладах стільки білих грибів додають. Коштувала на 190 гривень. В меню це була квашена капуста, 100 гривень порція. Круто. А це дерун з білими грибами, 200 гривень. І я так розумію, що гриби всередині. А ну, де вілочка? Так, це ложечка. Зараз, от, я, правда, не люблю, коли так прибори стоять. Так. Ну, це повинно бути дуже смачно. Да? Солодкувата. Це, напевно, буряк. Він трошки дає солодкуватість. Буряк. Да. Він класний. Взагалі випадково сюди заїхали. Цей заклад гарячий гуцул. Він внизу Синевіра, де парковка для всіх. Взагалі нічого не очікувала від нього. Але що юшка, що дерун, багато білих грибів. Да, молодці. Ну і ціни приємні, до речі, як для туристичного такого місця. Я в Берегово. Одразу перепрошую за звук, знімаю без мікрофона, тому що ми приїхали на термальні води, комплекс Жайворонок. Тут на Закарпатті є різні комплекси з термальними водами. Я ще була в Фосино минулого разу, тому мені є з чим порівнювати. А в Жайворонку я вперше. Тут є і студенти, і пенсійні, і ОБД, і інвалідність. Шопа 30 гривень. І навіть діти до 120 см безкоштовно. Ось так просто рядами йдуть шапки і ось кабінки для переодягання. Ой, ну це дурно. Закритий басейн. І тут не можна порахувати більше 15 хвилин. Тут є різні басейни з термальними водами, вони теплі і не потребують підігріву, тому навіть взимку тут можна купатись. Всього 7 басейнів, 5 з яких з мінеральними водами і 2 холодних з прісною водою. Тут якісь прям гарячі такі басейни з масажем. Такий дуже великий чан. Така кількість людей мене трошки напрягає, лякає. Мені не дуже хочеться. Ага, і ще тут один басейн є. Так, тут дитяча зона з горками. Ну це взагалі така чисто угорська тема. Всі ці термальні води. Ми коли в Угорщині жили 5 років, то це прям там must have. Вони абсолютно різноманітні є. Ну, тим паче ми тут дуже вже близько к кордону з Угорщиною, тому тут теж є різні термальні води. Це я зверху показувала цей басейн, він соляний. Просто біточок. Я туди не піду. Тут прям гаряче, дуже тепло. Тут і взимку можна, я так думаю, в ньому купатися. Шапки тут на таких магнітних браслетах, не треба носити з собою ключ. І є тут термінал для перевірки часу. Скільки залишилось перебувати. Так, у мене 37 хвилин. Ну, у мене суб'єктивна думка, такі комплекси не моя історія, мені некомфортно, важко, але якщо об'єктивно, 350 гривень за 3 години купаєшся, засмагаєш – люкс. Чи багато через це людей? Дуже, і це важко. Але, в принципі, територія велика. І, наче місця всім вистачає. Якщо порівнювати з Косино, там 1500 – 4 години. Але там і аквапарк додатково до термальних. Менше людей, так, і, якось комфортніше. От. А в цьому
жайворонку. Рушники. Нема рушників. Рушники треба брати з собою. Такий нюанс майте собі на увазі. Добрий вечір. Ось такий тут ресторан зверху, називається Любо. Дуже гарно, до речі, і вид, і тераса. Прям затишно. Зараз ми ще з вами їжу оцінимо. Слухайте, ну і тераса, подивіться, да? Ось таке в поляні є. А ви і не знали. Ой, як мені подобається. Так, це в нас Банош. Боже, Банош неможливо відірватися. Сюди можна приїжджати хоча б заради Баноша. Вау. І він, що дуже класно, він не жирний. От такий, знаєте, буває прям з маслом. Клас. Равлики, трюфельні і втори які? Із чесникові? Я не знаю, де ще в поляні можна равликів поїсти. Можна взяти асорті, а можна всіх одного смаку. Ну, з трюфелем. Звичайно. Ого. Пробуй. Чесником теж смачні. Але трюфель фаворит. Угу. Такий м'ясистий. Да. Шашлички курячі теріякі. Тут 3 шашличка, 290 гривень. Ой, ну він розпадається, він не сухий. Я думаю, це зі стегна, тому що м'ясо дуже соковите. Не філейка. Брускети стомленої. Це з топой і трюфелем. Ну, вона навіть виглядає дуже гарно. Да? Зараз розпадеться. Так і знала. Але смачно. Естетик. До речі, дуже гарні коктейлі, смачні, велика коктейльна карта, але є і свої фірмові, наприклад, ось такий полонина. В цей заклад приїжджають, до речі, із Ужгорода, із Мукачева, а по суботам тут бувають різні такі або запрошені гості, там якісь, може, діджеї, ну, коротше, тусовочки такі тут влаштовують. Тому також, до речі, на замітку, бо в Поляні, Сваляві не так багато таких місць є. Сьогодні прохолодно, ми їдемо в Мукачево, від Поляни їхати 40 хвилин, від Сваляви 30. Все одно, що в Києві від центру до Республіки чи Лавіни доїхати. Ця капличка – це найстаріша будівля Мукачева. А там ще орган навіть є. Ось вона, ця церква з капличкою, і тут навпроти вже починається пішохідна зона. І якраз чудове місце погуляти. Ну, це вже центр, прям центр. Знайшли пам'ятник трубочисту. Так, гудзик, підходь. Треба потерти на вдачу. Ключі до власного житла. Руку до здоров'я. Трос на весілля. І котика цього до любові. Все потерла. Все треба. Тут далі пам'ятник Кирилу та Мефодію. І ось це вже площа. І там ратуша, зараз я вам її покажу. Тут проводять ярмарки різні, там День міста. І от зелененька така ратуша тут. Ось вона. Але тут ще є і замок, як я його кажу, палаток. Тут зверху одразу є стоянка, можна піднятися прямо на машині. Ну і вид, звичайно, дуже гарний. Раніше це був вулкан. І ось на цьому вулкані побудували замок. Для дорослих 150 гривень, для дітей шкільного віку 80, для дітей до 6 років. Вхід безкоштовний. І можна взяти екскурсію, там, якщо у вас небагато людей, до 28, це 500 гривень. Ми там проходили, видно?
Якісь голови вирізають такі. Тут багато різних кімнат на різних поверхах. Усюди можна заходити, усюди різні експозиції з аутентичними речами, меблями, одяг, ну от все, що завгодно. І беріть екскурсовода. 500 гривень не з людини, а з компанії. Та навіть якщо вас двоє, все одно беріть екскурсовода. Набагато цікавіше, воно того вартує. Тут ще є ночні екскурсії на 10 вечора. Це така благодійна історія за донати. Потім все це відправляється нашим захисникам. А як же ж так, що нічна? Да, тут же ж немає комендантської години в Закарпатській області, тому мені здається, до речі, дуже цікаво повинно бути тут і вночі походити, але не всі кімнати відкриті, тому навіть якщо ви були, наприклад, вночі, то потім ще можна прийти сюди і вдень подивитися на те, що в кімнатах. І тут одразу знизу біля замку є заклад «Порядний Газда». Детальний огляд буде в інстаграмі, але зараз трошки покажу. У них тут своя сироварня, пекарня, пивоварня і ковбаси. Всі ці м'ясні делікатеси вони готують тут прямо самі в ресторані, і їх можна тут і придбати. Це закарпатський шовдар, такий типу хамон, і ось вони його тут одразу і витримують. Соки вони теж тут роблять самі. Березовий, бузина, виноградний з медом, вишневий, які хочете. Зараз на тарілочці делікатесів у вас буде шия вялена, також мацик, це буде свиний, попередньо він замаринований у спеціях та в вині червоному, і ковбаса фует. Якщо бажаєте, можете самі навіть спробувати наріз. Треба вчитися. Ой, класик! В Україні їх 3, да? Тільки таких машин. Це м'ясні делікатеси, шия, мацик свинячий, фует, це шовдар, а це тарілка сирних делікатесів. Вони все роблять самі, навіть соуси, все м'яско, все тут одразу прямо в ресторані. Тут цікавий банош, але я про нього розкажу в інстаграмі детальніше. Банош з яловичими хвостами. Я такого ніде не куштувала і навіть не бачила. Саме лише один власник, один пивовар, який у нас це робить. У нас є безалкогольне пиво, воно абсолютно не фільтроване, не пастеризоване, тому воно дійсно живе пиво. У нас карпатська джерельна вода, бельгійські дріжджі і німецький солод і хмель. Тому дуже якісне пиво, і дійсно ви можете його скуштувати, і справжній смак пива. Тобто там класні і якісні продукти. Проходьте, ви не лякайтесь, тут все добре. Взагалі, коли почали будувати нашу територію, то розкопали оцей тунельчик і його залишили, просто трішки укріпили, щоб воно не завалювалося. І так зберігаємо на наші баночки. Ми тут проводимо дегустацію пива. Я вам зараз, власне, покажу. У нас тут і колекція пива. Це наш пивовар зберігає, це самокрутки домашні. Тобто у нас є бабусі, які закладають овочі. Вони вам докручують оці? Так. Оце все справжнє соління. А тут Ще й від бабусь. А тут, власне, перше пиво, яке ми готували у цих пляшках, але воно все справжнє, тобто воно тут зберігається, але це лише так, як для музею. Десь ми його не п'ємо, не використовуємо, але воно, тобто його можна по мені їсти, просто пити, але ми його зберегли. Взимку тут дуже холодно, але це і дає можливість зберігати тут, власне, продукти, так як і було багато років назад. Тому отут є, наприклад, це м'ясорубка маленька, через це мололи раніше м'ясо. Тут через це пропускали горіхи, це наші бабусі, вони так і користувалися. Кріпилось так на стіл, сюди запускали горіхи, цим крутили, так як ми слайсером сьогодні крутили, і воно, власне, працювало. Тому для нас це дуже велика честь таке мати, і ми стараємось розповідати гостям, щоб зберегти трішки закарпатських наших традицій в кожного в серці. Я в захваті просто. Я вам не про всі заклади розповідаю. Були в нас і такі невдалі. Я навіть не хочу про них говорити і показувати. А ось цей прям такий з душею, от гостинний. От прям хочеться, знаєте, обійняти власника, бо тут все вони роблять самі.
На цьому все. Я сподіваюся, було цікаво та корисно. Я буду дуже вдячна за підтримку лайком українського контенту про українське, підтримку української культури, економіки, туризму. А більше оглядів в мене на сторінці в інстаграмі Орманді. В мене все про куди піти та де поїсти в Україні. Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням. Орманді.